виконає це прохання. Ну, а нині з нами на зв'язку Руслан Рябошапка, генеральний прокурор України 2019-2020 років. Пане Руслане, доброго ранку і доброго здоров'я зачимо вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Спасибі передусім, здоров'я. Що знайшли час. Пане Руслане, ну, хотілося б з вами проаналізувати візит Ентоні Блінкена через призму фактору Єрмака. У себе на Фейсбукові ви напередодні опублікували пост. Я ось дуже коротко зацитую буквально фрагмент, що цікаво їм дивитиметься. Їм, тобто це йдеться про Вікторію Нуланд і пані Блінкена, в очі. І що говоритиме чинний керівник Офісу Президента? Чому саме так? Чому саме ось фактор Єрмака вирішили ви виокремити? Розкажіть детальніше для наших глядачів. Прошу. Перше, потрібно було б нагадати, що декілька днів тому американський засіб масової інформації BuzzFeed News оприлюднив стенограму розмови Єрмака із Джуліані. Там, де Джуліані тиснув на Єрмака, а Єрмак з усім погоджувався. І в тому числі, в першу чергу, він погодився з тим, що Україна повинна провести розслідування щодо сина теперішнього президента Сполучених Штатів. І щодо того, що президент зробив заяву в негативній конотації, власне, щодо Джозефа Байдена і його сина. Ну і відповідно, а Єрмак, треба сказати, просто нагадати, що Єрмак – це ключова особа, яка сьогодні радить президенту. Фактично, це особа, яка визначає його порядок денний, його цінності і дає йому ключові поради. Тобто ми розуміємо, що Єрмак, який домовлявся і обіцяв Джуліані зробити речі неприємні для сьогоднішньої адміністрації, формував порядок денний для нашого президента. Тому я би радив би сьогодні президенту просто, ну, для того, щоб успішний цей візит був, зробити так, щоб Єрмак десь не з'являвся взагалі в офісі президента і на публічних заходах взагалі. Пане Руслане, ну, власне, ваша команда тоді провела, якщо я не помиляюсь, аудит, так, справ. Ну, і, власне, яких висновків так дійшли? Оскільки резонанс тоді був досить великий від цих подій, ми вирішили провести аудит всіх справ, їх було десь 14 чи 15, де тим чи іншим чином могла фігурувати компанія «Бурізма». Перевірили, прокурори мені доповіли, що ніяких доказів, ніяких фактів щодо можливої причетності сина Джозефа Байдена до будь-якої протиправної діяльності не було. Я неодноразово, президент не запитував, неодноразово я йому доповідав цю ситуацію, що немає про що говорити і немає що розслідувати далі. Власне, при всіх цих розмовах і перебував Єрмак, ну і той спосіб роботи Єрмака із президентом, коли він перебуває на всіх нарадах, він отримує всю інформацію, але поради президента він дає вже після того, коли всі учасники наради розходяться. І от після таких нарад, я думаю, що Єрмак і формував позицію президента щодо того, що наша команда відмовляється розслідувати справу щодо Хантера Байдена, відповідно, потрібно змінити команду в прокуратурі. І якщо взяти епізод від 19-20 травня, коли відбулося декілька послідовних подій, фактично це була атака проти тоді ще кандидата в президенти Сполучених Штатів, коли Деркач оприлюднює плівки Єрмака, Порошенка і Байдена. Практично в той же день генеральний прокурор відкриває провадження, і президент на наступний день на публічній прес-конференції посилює ефект від цих подій і коментує публічно про те, що це не останній дзвінок, і суспільство ще побачить подібного типу плівки, які можна навіть кваліфікувати як державну зраду. От, власне, після зміни команди в прокуратурі така ситуація, на жаль, виявилася можливою. Угу. Офіційний представник Держдепу США Нед Прайс наступне зазначив про візит пана Блінкена, що це демонстрація непохитної підтримки США, суверенітету та територіальної цілісності України перед обличчям триваючої агресії. Ми розуміємо, що будуть, ну, ось такі, даруйте за формулювання, такі паркетні заяви, будуть відповідні зустрічі, але, на вашу думку, все-таки про що йтиметься, як то кажуть, за зачиненими дверима, поза камерами? І ось тут, я ж не випадково сказав, що з вами хотілося через призму саме Єрмака поговорити. Наскільки тут президентові ось в цих розмовах таких тет-а-тет буде зручно і комфортно, з розумінням, що так, і пан Блінкен, ну, персона надзвичайно важлива в Сполучених Штатах. Ну, це фактично, так, підготовка до можливої зустрічі потім із президентом США. Ну, окрім загальновідомих позицій, які вже озвучувалися публічно, що ця зустріч буде стосуватися в першу чергу підтримки
нашого ключового партнера в частині забезпечення безпеки України. За зачиненими дверима, я думаю, що будуть обговорені проблеми, які пов'язані із реформами в Україні, в тому числі ситуація з Нафтогазом. А, до речі, теж треба звернути увагу, що партнери Джуліані, Фруман та Парнас наполягали на звільненні Кобальова з посади керівника Нафтогазу, тому теж нам потрібно звернути увагу на цю ситуацію вже під цим кутом. Точки зору проблеми є пов'язані з антикорупційною інфраструктурою і постійними атаками з боку Офісу Президента на антикорупційні інституції. Я не думаю, що, можливо, ці персональні історії будуть впливати на ділову роботу, на професійний підхід ключових посадовців Сполучених Штатів, але якимось чином сигнал президентові щодо того, що особа, яка ледь не втягнула Україну в грандіозний скандал, залишається ключовим радником президента, він не буде, точніше, цей факт буде погано впливати на продовження співпраці між Сполученими Штатами та Україною. Тобто такий натяк все-таки ви передбачаєте, що він буде. Але тут ще цікавий момент, так, що зараз Єрмак так ніби займається організацією зустрічі Зеленського з Путіним. Чи як на вашу думку, все-таки президент ось на такі натяки або там прямі, давайте так візьмемо, так, нехай буде натяки щодо роботи Єрмака і доречності перебування на посаді настільки близько, буде реагувати? Все залежить від того, наскільки переконливими будуть сигнали з Вашингтона. Якщо президента буде досить обмежений простір для маневру, то швидше за все в нього не залишиться просто вибору, аніж позбутися людини, яка погано впливає на відносини з Сполученими Штатами і яка не може дати прогрес на російському напрямку. Ми бачимо, що 2 роки Єрмак нібито відповідає за російський напрямок, але суттєвого прогресу ми тут не бачимо. Більш того, ця його робота на російському напрямку не виключено, що й призвела до загострення на наших кордонах і на лінії розмежування з Кримом, яке відбувається протягом останнього місяця. Пане Руслане, ще запитання від моєї колеги до вас буде. Ну от нагадаю просто, що разом з головою Держдепу США в Київ також приїхала його заступниця, пані Вікторія Нуланд. І також от в ЗМІ вже є повідомлення про те, що про зустріч з нею домовляється п'ятий президент України Петро Порошенко і навіть хотів зустрітися міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Тут цікаво, от щодо перемов з пані Нуланд, про що може йтися мова і наскільки важливо також ця комунікація, яка буде відбуватися із нею. Ви маєте на увазі комунікацію Порошенка чи Авакова? Так, комунікація Порошенка-Авакова, можливо, ще хтось із... Чесно, не знаю. Я не представляю ні Порошенка, ні Авакова, і мені важко розуміти їхній план в частині зустрічі з Нуланд. Очевидно, якщо вони хочуть з нею зустрітися, то вони хочуть отримати якусь публічну легітимізацію від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати їх підтримують. Для Порошенка це може бути свого гарантією від непереслідування в кримінальному порядку. Для Авакова це може бути гарантією для збереження на посаді міністра внутрішніх справ. Але я не думаю, що Нуланд приїхала для того, щоб давати свого роду таку легітимізацію публічно Порошенкові чи Авакові. В її портфоліо входить багато країн, окрім України, і Україна для неї буде в першу чергу важлива і цікава тим, щоб прискорити темп реформ, який загальмувався, відновити ті реформи, які фактично заблоковані. І мені здається, що саме на цьому буде акцент, зроблений в її роботі. І ми вже знаємо, що вона буде зустрічатися із представниками громадянського суспільства, які активно працюють в сфері антикорупції. Тобто тим людям, які найбільше працюють в сфері боротьби з корупцією, буде надана такого роду підтримка. В нашому етері депутат Роман Костенко від «Голосу» зазначив наступне, це напередодні відбулося, що максимум Україна має взяти від цього візиту пані Блінкена і пані Нуланд. Пане Руслан, на вашу думку, ось в якій позиції ми будемо під час цих зустрічей і про який максимум може йтися? Чому запитую про позицію? Ну, невже зараз ось ми в такому геополітичному статусі і економічному, так, і в цьому напрямкові, аби, ну, скажімо, чогось вимагати? Чи тут радше буде позиція погоджуватися, дослухатися, ну, можливо, щось просити? Ну, насправді Україна втратила практично 1,5 роки після того, коли
Володимир Зеленський вступив на пост президента України. Були чудові можливості для реформ в Україні, для зміни нашої країни, для того, щоб зробити її значно сильнішою, і для того, щоб не виглядати в такого роду переговорах країною, яка принижується і щось просить, чи просить принаймні захистити себе. На жаль, цей час втрачено, і тому максимум, що ми можемо досягнути, це, що було важливо для українського суспільства, розблокувати вас на проведення реформ і отримати максимальну підтримку від Сполучених Штатів в частині забезпечення нашої безпеки. Ми розуміємо, що ситуація з Росією і з російськими військами на кордоні далеко не вирішена. Війська продовжують перебувати на кордоні з нашою державою, і це є свого роду тиском на Україну. Тому в нашій ситуації залишається єдине – просто показати свою відданість проведенню реформ, що може гарантувати більше підтримки зі сторони Сполучених Штатів. Власне, щодо реформ і стосовно судоустрою і судочинства, нам вже апелюють не лише Сполучені Штати, але й, згадаємо так, зустрічі з європейськими урядниками або представниками інших країн. Так само ми повсякчас чуємо на цьому акцент, так, нам акцентують. Якщо говорити про практичну площину, якщо все-таки Україна і в особі президента дослухається, то що б мало бути зроблено, даруйте за таке формулювання, умовно кажучи, вже завтра, в контексті реформ або ж так інших тих напрямків, про які йтиметься? Що стосується правової сфери, це те, що вже лежить фактично на столі президента, має бути завершена судова реформа. Президент обіцяє вже більше року внести якісь законопроекти і зробити реальну судову реформу, але поки що цього не відбувається. По-друге, мають бути залишені спроби втручатися в роботу антикорупційних органів і, в першу чергу, припинення атаки на Національне антикорупційне бюро. І, в другу чергу, проблема спеціалізованої антикорупційної прокуратури, оскільки влада не залишає спроб. І сьогодні взяти під контроль спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Є кандидати від влади і комісія з відбору антикорупційного прокурора впевнено йде до того, щоб призначити лояльного Офісу Президента керівника прокуратури. Крім того, мають бути реалізовані продовжена реформа прокуратури, в яку дуже багато вклали зусиль наші американські партнери, яка насправді не завершена атестацією. Це тільки перший етап реформи прокуратури. І я думаю, що також мова буде йти про реформу, завершення реформи Служби безпеки України, теж один з ключових компонентів сектору безпеки. Пане Руслане, наскільки цей візит має значення, точніше матиме значення для подальшого спілкування з Сполученими Штатами? Йдеться про можливу зустріч президента Байдена з Володимиром Зеленським. Чи, власне, сам і візит – це як такий фактор, як сигнал, що підготовка так до зустрічі на найвищому рівні, так, вона триває, і саме цей візит засвідчує так ось цей алгоритм, згідно з яким все-таки потім президенти можуть зустрітися? Для України зустріч з президентом Сполучених Штатів є надзвичайно важливою, і це може дати нам як імпульс у проведенні трансформації нашої країни, так і в отриманні більше допомоги зі сторони Сполучених Штатів. І не лише мова йде про фінансову, а й про підтримку Сполученими Штатами наших прагнень, наприклад, прагнень доєднатися до плану дій щодо членства в НАТО, про який говорив також тільки що Роман Костенко. І зусилля Сполучених Штатів на міжнародній арені щодо підтримки України, вони можуть бути навіть значно більш важливими, ніж отримання якоїсь фінансової допомоги від Сполучених Штатів. Тому ця зустріч надзвичайно важлива. Але не можна приїхати на цю зустріч із пустими руками і черговий раз розказувати, що ми зробимо судову реформу, черговий раз обіцяти, що ми не будемо втручатися в роботу антикорупційних органів, і черговий раз обіцяти, що ми розберемося із олігархами, а насправді не розбиратися з ними, а продовжувати з ними дружити. Тому Офіс Президента має надзвичайно ґрунтовно провести ці зустрічі з Блінкеном і з Нуланд, зробити висновки і дуже ґрунтовно підготуватися до зустрічі президентів Сполучених Штатів та України, щоб просто в черговий раз не змарнувати такий шанс. Так, почули. Пане Руслане, дякуємо вам за коментарі. Ще раз спасибі, дякую, що знайшли вам час. Руслан Рябошапка, генеральний прокурор України 2019-2020 років, був з нами на зв'язку. І на сам кінець цієї етерної